з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Вони чекають, що прокинуться і увесь жах зникне. Жителі Нікополя вже другий тиждень під масованими обстрілами окупантів. Замість ям та вибоїн – рівне покриття та товстий шар асфальту. На Дніпропетровщині оновили понад 30 автошляхів. Фокуси, ігри та подарунки. У Дніпрі пройшло свято для дітей-переселенців із дитбудинків і прийомних родин. Про це та інше більш детально. Пошкоджено 53 приватні будинки і 12 багатоквартирних. Там понівечено понад півсотні осель. Це оновлені дані по Апостоловому, який в ніч проти п'ятниці зазнав ракетного удару. Агресор випустив по місту 7 ракет, вщент зруйнувавши 3 місцеві ліцеї. Осколки від снарядів потрощили розташовані поряд будинки місцевих жителів. Через обстріл було поранено 8 людей, 3 ушпиталили, 2 у важкому стані. Засинають під сирени, прокидаються від вибухів. Мешканці Нікополя під масованими ворожими обстрілами вже майже 2 тижні. Через атаки агресора у місті зруйновані зо 30 приватних будинків та понад кілька десятків багатоповерхівок. Комунальники латають дороги та ремонтують понівечені будинки і мережі між атаками окупантів. Місцеві зізнаються, мріють одного дня прокинутись, побачити мирне небо і зрозуміти, що українська земля нарешті вільна. У квартирі Надії жодного цілого вікна. Усі шибки в кімнатах та на балконі зарешечені ось такими осколками з рашистських градів. Жінка розповідає, тієї ночі прокинулась десь о 4-й від гуркоту, а потім відчула, як її ліжко вибуховою хвилою відкинуло на декілька метрів вглиб кімнати. З просоні просто я упала на пол, і ми з мамою почали рухатися ползком в коридор. Вот, сели в коридоре, схватилися за друг друга, потому что дом ходуном ходил. Вот, мы сели, получается, там наша стена, и сели, и вот эта стена, она вот так вот в спину, это все бьет, и продолжалось это, наверное, около минуты обстрел. Надія каже, потім дізналася, що прилетіло в сусідній будинок. Там у стіні була величезна діра. Один з снарядів залетів просто у вікно квартири. А ось такий вигляд має будинок Ігоря. В ньому вибита стіна, а сама будівля тримається на саморобних опорах. Так говорить чоловік, він, як і інші місцеві, познайомився з руськими освободителями. Його врятував чотирилапий друг. Хочу поблагодарити свою собаку, тому що він почав вити. До момента прилета. Я услышал удар первый, и у меня здесь был диван. Вот, я спал, в принципе, здесь и перебежал вот в это место, укрылся с головой. Одіялом. Назавжди запам'ятає ніч обстрілу Нікополя Людмила. Говорить, провела з дітьми в коридорі 18 годин. Каже, й досі не може оговтатися. Сина та доньку моментально відправила до батьків. Але, ймовірніше, вивезе тимчасово за кордон, подалі від небезпеки. Таке враження, що я не можу прокинутися ще з 24 лютого. Я все сподіваюся кожен день, що це сон. І що все-таки ми прокинемося, і в нас цього пекла немає. Нікополь під постійними ворожими атаками вже 2 тижні. За цей час окупанти випустили по житлових кварталах, медичних та освітніх закладах понад 300 ракет. Рятуючись від обстрілів, деякі місцеві евакуюються до більш безпечних територій. Голова районної військової адміністрації Євген Євтушенко розповідає, вперше люди почали виїжджати на початку війни. Вдруге, коли агресор почав практично щодня бити з боку окупованого енергодару. Він за кілька кілометрів. Снаряд звідти летить 23 секунди. Тут треба залишатися, ну, безперечно, жінки і діти повинні виїхати. Чоловіки повинні залишитися і захищати свою країну. І це повинна бути позиція кожного громадянина нашої держави. А комунальники Нікополя тим часом між обстрілами та сиренами роблять свою справу. Латають вирви на дорогах, ремонтують постраждалі від градів багатоповерхівки та відновлюють комунікації. Альона Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Осколкові поранення голови та кінцівок отримала кілька днів тому під час обстрілу Нікополя 15-річна Настя Нагай. Ракета влучила в її будинок вночі, коли всі спали. Медики кажуть, фізично дівчина постраждала не так сильно, як психологічно. Тож зараз з нею працюють фахівці. Що дівчинка пам'ятає про страшну ніч у наступному сюжеті?
Один з обстрілів Нікополя припав на ніч з 19 на 20 липня. Було о пів на третю. З тимчасово окупованого енергодара ворог випустив по житловому масиву 30 снарядів. Двоє людей загинули, ще 9 отримали поранення. Я слышала перший, і який по нам упав. Потім ще падали, але я цього вже не слышала, тому що я думала тільки о том, як вибратися. У мене стекло в голові було ось тут. И руки расцарапаны. Вообще, когда я выходила, я была вся в крови. Все были в крови, мама была вся в пыли. Там просто невозможно было дышать. Ту ніч 15-річна Настя згадує з жахом. Валили стіни, все було в пилюці та пахло газом, перебило трубу. Окрім неї, в будинку було ще четверо – батьки, молодший брат та дядько. З усієї родини Насті дісталося найбільше. Вона отримала осколкові поранення голови. Уламки були у м'яких тканинах голови. Ми обробили рану, та вона відправилась у відділення. Зараз вона отримує знеболювальні препарати та антибактеріальні. Прогноз зараз у дівчинки сприятливий. Вона дуже переживає через отримані травми. На консультацію до неї було викликано психолога. Від будинку залишились тільки стіни, розказує бабуся Насті, і частина даху. Відновити, мабуть, не вдасться, але радіють, що всі живі. Оце як ракета попала, почала із ванної, кухні і столова. А дві кімнати залишилися, зате перестінки всі попадали у хату. Я рада, що живі залишились діти, ні дом, мені нічого не треба. Головне, що залишилися внуки і син, і невістка. Через терор росіян у Нікополі станом на 21 липня отримали поранення 14 місцевих. Четверо загинули. На вік ракети не зважають. Потерпають і малі, і дорослі. Мінно-вибухові, осколкові ураження, переломи кінцівок, передпліччя, травми різного ступені важкості головного мозку. Закладами нашої області прийнято 107 діточок в різні заклади. І на сьогодні залишається в стаціонарах 13 дітей, стаціонарних дітей. Лада Денець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасну карету швидкої отримало Дніпро від німецького міста-побратима Кельна. Реанімобіль укомплектований усім необхідним для порятунку українських бійців та цивільних. Тут є портативний дефібрилятор і ультразвуковий апарат, прилад для вентиляції легень, а також чималий запас медичних витратних матеріалів. Карета швидкої – перша ластівка в реалізації меморандуму про співпрацю, який два муніципалітети підписали на початку місяця. Медичний транспорт передали міському департаменту охорони здоров'я. Для нас очень важна эта помощь именно сегодня, она абсолютно своевременна. И, как я уже говорил, друзья познаются в беде. Мы давно вели переговоры для того, чтобы побрататься с городом Кёльн, но при этом именно сейчас война ускорила все процессы, и мы вышли на новый качественный уровень сотрудничества, и однозначно Кёльн обещает помогать нам и дальше. За это большие слова благодарности нашим побратимам, лично меру города Кёльн, ну и, естественно, всему немецкому народу. Автомобиль нам дуже потрібен. Ми, до речі, 7 автомобілів швидкої допомоги відправили нашим Збройним силам, і цей автомобіль стане в ланку тих автомобілів, які обслуговують місто Дніпро. Завжди не зайва така допомога. Ми дуже дякуємо німецьким колегам. А перша леді України Олена Зеленська запустила благодійний збір на автомобілі швидкої допомоги. Донатити можна через платформу United24. Основний збір коштів відбудеться на саміті перших леді та джентльменів. Він пройде 23 липня у форматі телемосту між Україною, Польщею, Бельгією, Великобританією та США. За словами Олени Зеленської, потрібні щонайменше 400 таких реанімобілів. Кожна карета екстреної допомоги рятує людей під обстрілами, вивозить поранених дорогами, що побило снарядами. Вони обладнані кисневими балонами, кардіомоніторами, дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами ШВЛ. Ціна однієї автівки – 100 000 євро.
Сьогодні в Україні бути військовим престижніше, ніж футболістом чи шоуменом. ЗСУ – наш захист і опора. Тому все частіше українці зустрічають їх на вокзалах, у кафе, транспорті, аплодисментами та уклінами. А нещодавно в Україні вигадали новий жест вдячності захисникам – долонь притиснута до серця. Він свідчить про те, що зусилля вояк у цій війні цінують. Долучитися до флешмобу завдяки тобі може кожен. У соцмережах українців закликають публікувати фото та відео з хештегом «Завдяки тобі». Більше про ініціативу у соцмережах проєкту. Подякуємо нашим захисникам разом. До нас долітали страшні новини, та не долітали снаряди. Наше поле сванігів знов збиратимуть. Завдяки тобі. Бійці з Маріуполя – Денис Прокопенко, Богдан Крутевич, Святослав Паламар та інші захисники «Азовсталі» стали лего-фігурками. Відомий розробник конструкторів на військову тематику Ендрю Бікрафт присвятив новий сюжет своїх виробів їм, аби підкреслити мужність та витривалість українських героїв. Цитую, «Азов, морська піхота, Національна гвардія, прикордонники, добровольці тероборони та інші захисники «Азовсталі», які трималися в Маріуполі майже 3 місяці, загальмували російську армію та дозволили Україні виграти битву за Київ. Пам'ятай, Азовсталь. Кінець цитати. Дублікати документів у кілька кліків. Відтепер на порталі «Дія» можна подати заяву, щоб отримати свідоцтва та витяги про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу. А потім замовити доставку документів кур'єром додому або ж забрати їх на Укрпошті. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, через війну багато українців втратили документи або не встигли забрати їх із власних будинків. Тому так важливо швидко та зручно отримати нові. Оформити документи можна як для себе, так і для найближчих родичів. Раніше для отримання дублікатів, свідоцтв та витягів потрібно було ходити до державної реєстрації актів цивільного стану двічі і стояти в чергах. Геть усе радянське. Українці визначилися, що робити з радянською символікою на монументі «Батьківщина-мати». Її приберуть. Замість гербу СРСР там буде український тризуб. Нагадаємо, 2 тижні тому Мінцифра запустила в дії опитування. Українцям запропонували обрати. Залишити все як є, зняти радянський символ або замінити на малий герб. 85% користувачів віддали свій голос за тризуб на щиті. У голосуванні взяли участь майже 780 тисяч людей. Не знали ремонту десятки років. На Дніпропетровщині оновлюють дорогу в Дніпровському районі. Замість ям та вибоїн – рівне покриття та товстий шар асфальту. Такі ж самі зміни цьогоріч відбулися ще з понад 30 автошляхами області. Більше у нашому сюжеті. Ось цією дорогою щоденно пересувалися мешканці Дніпровського району. Вона не знала ремонту декілька десятків років, кажуть місцеві. Суцільні ями та вибоїни. І якщо у сонячну погоду пройти дорогою ще вдавалося, то під час дощу пересуватися було навіть небезпечно. Вже давним-давно її потрібно було. То що, ну, скажімо так, її не було тут дороги. Одні ями були. Через поганий стан дороги деякі маршрутки навіть відмовлялися нею їхати, а місцеві водії об'їжджали проблемну ділянку. Тепер мрія місцевих здійсниться. Автошлях ремонтують. Протяжність ремонтування участка дороги 2400. На цьому участку предусматривається до 10 тисяч квадратів ямочного ремонту і з них 95% великими картами свише 25 квадратів, ну, є і до 150 квадратів мілкі ямки. Робота кипить. Дорожники знімають старе покриття та укладають 6-сантиметровий шар асфальту. Результати ремонту вже вимальовуються. Місцеві в захваті. Оце, дивлячись на цю роботу, просто, ну, душа радується, як то, що щось робиться, щось воно працює. Ну, раніше ж, може, ви знаєте, багато жалоб
мало було на цю дорогу ремонту, а вона не бачила ще за часів Радянського Союзу. Всі люди так обижалися і скаржилися, і все. Ну це, бачите, просто душа радиться, що в нас нарешті роблять ремонт. Цьогоріч в області оновили покриття на понад 30 автошляхах місцевого значення. Нині в роботі ще 7. В області на сьогоднішній день проводиться ремонт доріг загального користування місцевого значення. Це дороги ОЕС. Станом на сьогоднішній день вже відремонтовано більше 1 мільйона квадратних метрів вказаних доріг. Ці дороги ремонтуються на сьогоднішній день у Новомосковському, Дніпровському, Синельниковському та Кам'янському районах. Оновлюють в області покриття і на дорогах державного значення. Загалом цьогоріч до ладу привели майже 100 тисяч квадратних метрів доріг. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». А у Дніпрі попри війну продовжують оновлювати пішохідні зони та створювати нові. Одна з таких з'явилася на вулиці Лізи Чайкіної. Мешканці розповідають, ремонту вулиця не знала давно. Та й тротуара для пішоходів не було. Нарешті місцеві пересуваються без побоювання. Дорожники уклали нове асфальтне покриття, встановили бордюри та облаштували тактильну плитку. Я проживаю тут з народження. Нормальний. Капитального ремонта тут не проводили никогда. То есть с коляской тут было проехать невозможно, детям не на велосипеде пройти. Вот правильно говорили, что в мокрую погоду снег – это просто нереально. Но благодаря вот этому ремонту дети катаются на самокатах, на велосипедах, на роликах. То есть, в принципе, целый день тут движение детей. И люди теперь не ходят по дороге, не мешают автотранспорту. В общем, мы довольны. Цей проєкт було задумано ще близько 2 років тому. Річ у тому, що навкруги 28-ї школи тротуари були майже повністю відсутні. Останнього разу ремонт тротуарів тут робився, мабуть, ще за радянських часів. Деякими місцями було перейти майже неможливо. Зараз він майже вже завершений. Нові санітарно-технічні системи в будинках ОСББ та ЖБК. Ці проєкти реалізують у Дніпрі за муніципальною програмою співфінансування. Це коли 25% коштів за ремонт сплачують мешканці, інші 75% йдуть з міського бюджету. Роботи за програмою вже провели на вулиці Суворова. У будинку замінили систему холодного водопостачання. Це у нас був дуже маленький тиск наверх. Зараз ми змінили труби. Вони в нас не то, що було, ну, состояння я вам передати не можу. Було дуже важливо провести такі ремонтні роботи, тим більше будинок показав ефективність реалізації програм в попередньому році. З міського бюджету було виділено більше 350 тисяч гривень і трошки більше 117 власні жителі зібрали. За рахунок ремонтних коштів, ну, внесків до ремонтного фонду, вони вже провели за власні кошти. Пандемія коронавірусу набирає обертів у Європі. У Всесвітній організації охорони здоров'я кажуть, кількість нових випадків захворювання на ковід збільшилася втричі, а госпіталізацій – удвічі. Лише за останній тиждень у європейському регіоні, а це 53 країни, зокрема й Україна, 3 мільйони нових захворілих. І кожні 7 днів хвороба забирає в середньому 3 тисячі життів. Загалом за весь час пандемії у Європі зафіксували майже 238 мільйонів випадків коронавірусу. Понад 2 мільйони через ускладнення померли. В Україні кількість захворілих на ковід відслідкувати важко. Війна не показує реальну картину. Однак у Польщі, країні зі схожою кількістю населення, за останні 2 тижні виявили 20 тисяч нових інфікованих. У нас за цей же час трохи більше тисячі. Водночас в Україні дозволили робити друге бустерне щеплення від корони. Про це повідомляють у МОЗ. Однак доступне воно поки не всім. Насамперед людям 60+, та тим, у кого є хронічні хвороби. Вакцинуватимуть у нас Pfizer-ом з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої бустерної дози. Зазначимо, другу бустерну дозу вже застосовують в Ізраїлі, США, Канаді, Великій Британії, Японії. Рекомендували її вводити і в країнах ЄС.
У Дніпрі здійснили мрії 39 дітей-переселенців з дитячих будинків та прийомних родин. Для них благодійники влаштували свято, де були майстер-класи, фокуси та навіть магія з Гриффіндора. А розважав малечу сам Гаррі Поттер. На гулянні з дітьми побували наші журналісти. Істоти, домівки, дерева. Спочатку діти малюють піском все, що душі заманеться. Це похоже на голову утки. А потім танцюють та асистують фокусникам. Раз, два, туєм! Він щезає повністю, бачиш? Як це він щезає? І наостанок грають із мильними бульбашками. Таке свято у Дніпрі для дітей-переселенців із дитбудинків та прийомних родин влаштували благодійники. Тут, окрім активностей для малечі, підготували ще й виступи аніматорів в образах з Гаррі Поттера. Мені так здається, що, напевно, є у нас така чарівна сила, яка дозволяє витримати те, що зараз приходиться витримувати. Це підтримка один одного. Це така чарівна сила, яка дає можливість зробити нереальні речі. І от ми підтримуємо діточок, діточки підтримують один одного. От, і далі, коли вони підростуть, вони будуть підтримувати наступні покоління і наступних дітей, напевно. А вже після жвавих ігор та магічних експериментів, буцімто із магією Гриффіндора, діти сіли в коло на траві, аби помріяти. Бажаннями вони поділилися із нами по секрету. Я загадував, що хотів стати великим футболістом і самокатом. Щоб всі були здорові і все було добре в мірі. Новий телефон, тому що ми вже старий. Та не лише телефони, а й планшети, самокат, велосипеди та конструктори. Усе це дітки отримали по завершенню свята. У такий спосіб були здійснені 39 маленьких мрій. Волонтери постарались, та залишилась ще одна. Щоб війна закінчилася. Анастасія Вільхова, Аліна Шевченко, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Україна в барвах слова. В університеті третього віку пройшов конкурс віршів. Головна умова – рядки мали бути українською. Переможців визначило професійне журі та самі золоті студенти. Їх імена оголосили на творчих читаннях. Свої твори міг продекламувати кожен охочий. Організатори творчого змагання зазначили, для більшості конкурсантів це був перший досвід написання поетичних рядків. Ба більше, багато хто вперше заговорив солов'їною саме завдяки цьому проєкту. Немає жодної людини в нашій країні, кого б не зачепили оці страшні події, що зараз проходять. І тому вірші, котрі вони написали, вони справді йдуть від чистого серця. Це все є дуже болючим і пекучим для кожного з нас і для наших учасниць також. Нашою метою було підняти бойовий дух. Майже всі наші учасники, вони написали вірші українською мовою вперше. Тобто таким чином ми розвиваємо, як виявляється, ще й таланти у наших слухачок. У мене на душі був такий тягар, туга, ненависть, лютість, несправедливість. І це все з мене повинно було якось вийти. І якось я стала це все писати на папері і народився мій вірш такий. Я плакала, я писала і плакала. І мені після цього стало набагато легше. Заклик до світу через музику. Українець створив плейлист «Звернення до людей по всій планеті». Олег Сиренко склав 16 композицій поспіль на стримінговому сервісі Spotify і назвав це «If Ukraine's message to the world was a Spotify playlist», якщо українське послання світу було б у плейлисті. Окремо назви композицій не мають ніякого значення, однак якщо читати їх разом, то вийде «Привіт, світе! Це Україна. Ми дуже вдячні. Дякуємо за вашу підтримку. Але ми продовжуємо боротися зі злою Росією, тому просимо дати нам більше зброї і якомога швидше. Дякуємо. Світло переможе темряву». Таким чином, автор нагадує, боротьба українців продовжується щодня, і нам важлива підтримка. Тож слухаємо, ставимо вподобайки та поширюємо.
Довічна дискваліфікація. У популярній комп'ютерній грі FIFA 23 не буде збірної Росії та російських клубів. Таку інформацію підтвердив розробник серії футбольних симуляторів. У компанії зазначили, ухвалили таке рішення через солідарність з українцями та закликали до припинення війни. У березні компанія видалила всі російські клуби з футбольного симулятора FIFA 22 через вторгнення Росії в Україну, а також припинила продаж ігор та контенту, включно з пакетами віртуальної валюти в Росії та Білорусі. Реліз FIFA 23 запланований на 30 вересня. Біжу за Азовсталь. У Дніпрі 23 липня пройде спортивний забіг на підтримку гарнізону Маріуполь. Масові старти відбудуться одночасно у 15 містах України. На місці старту кожен учасник отримає роздруківку з хештегом «Run for Azovstal». Далі важливо зробити із фото допис у соцмережах. У публікації пишіть про наших сталевих героїв – оборонців Маріуполя. Чим більше фото з хештегами, тим більше уваги до захисників Азовсталі. Для участі не обов'язково бути професійним спортсменом. Долучитися до марафону може будь-хто, подолавши навіть кілометр. Місце збору та більш детальна інформація на афіші у телеграм-каналі «Асоціація родин захисників Азовсталі». Треба пройти зайти на телеграм-канал асоціації, розпечатати хештег, прикріпити його на одяг і під час пробігу зробити фото, а потім опублікувати його в соціальних мережах. Наша мета – підтримати воїнів, що тримали оборону Маріуполя, оборону Азовсталі. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми мужня країна Україна.